Жителі Житомира зламали ескалатор, уриваючись до магазину секонд-хенду. Щойно відкрилася крамниця, куди завезли новий товар, ошелешний натовп кинувся за покупками. Очевидці кажуть, сотні людей бігли, штовхалися, піднімаючись на другий поверх до магазину. Найбільше не пощастило ескалатору. Розігрітий натовп розбив огорожу та погнув поручні підйомника. Хто буде платити за зламану техніку у торговому центрі, не уточнили. Щоправда, пообіцяли вирішити проблему з ажіотажем. We'll be right back.